Естонія – одна із перших простягнула свою руку допомоги, коли у наші будинки віроломно увірвався ворог. Днями уряд країни ухвалив рішення про будівництво першого із 15 об'єктів на Житомирщині. Ним стане дитячий садочок у Понівечину Мурашистами – Овручі. Для цього представники естонської сторони разом з народним депутатом України від партії «Слуга народу» Арсенієм Пушкаренком, обласною та місцевою владою зібралися для обговорення деталей проєкту. Нардеп каже, ще до початку широкомасштабного російського вторгнення хотіли реалізувати цей проєкт, і, власне, ця потреба досі залишається. Як виглядатиме сучасний садочок, Арсеній Пушкаренко вже показав разом з Овруцьким міським головою під час візиту до Таліна. У прикордонному місті буде схожий модульний заклад. Нині естонська сторона готується до проведення тендера. Ми плануємо тут побудувати сучасний садочок, який буде розрахований на 80 дітей на першому етапі і ще на 80 на другому. Всього він буде розрахований на 160 дітей. Зараз це пуста ділянка землі, але ми вже розпочали дизайнерські роботи. Наш естонський архітектор тут, і він працює разом з українським архітектором, щоб зібрати усі документи. І, можливо, через 2 тижні ми розпочнемо тендерні процедури в Естонії, щоб розпочати будівництво якомога швидше. У свою чергу, українська влада має продумати єдиний алгоритм підготовки необхідних документів, адже це перший випадок, коли іноземна держава будує за власні кошти наші об'єкти інфраструктури. Естонія вже переходить від ідеї до конкретних дій, готується детальний план території і розпочинається проєктування. Однак саме будівництво залежатиме від безпекової ситуації.